Запрошуємо вас на віртуальний майстер-клас із розпису великодніх писанок, який відбудеться прямо зараз. Вам знадобиться безпосередньо саме яєчко. Можна бачити видуте з дірочками, без серединки або ціле. Пічка підійде будь-яка, а також віск, обов'язково віск. Такий засіб для малювання, який називається писачок. Ось така лієчка для воску. Можна придбати в художньому магазині, в інтернеті, зробити самому. Декілька банок для фарби, а також аніліновий барвник, той, що для одягу. Оцет для знежирення. Перш за все, знежирюємо яєчко оцетом. Протираємо яєчко оцетом. Потім для зручності можна намалювати наш візерунок олівчиком, якщо ви працюєте вперше. Сьогодні я робитиму таку писанку-крапанку, щоб ви зрозуміли принцип роботи. Просто ще намалюю ось такі чотири лінії. Далі можна трошки їх оцетом стерти, щоб вони були чисто, просто трошки виднілися. Щоб легше було потім розписувати. Бачите, вони оцетом стираються. Коли вже в нас ескіз готовий, приготуємо тепер і фарбу. Почнемо із самої світлої фарби, із жовтої. Беремо нашу ємність і висипаємо туди нашу фарбу. Бачите, яка вона цікава? Висипаємо, висипаємо, висипаємо. Беремо теплої води і заливаємо. До половини, не більше. Також додаємо ложку оцету. Він має антисептичну дію, щоб не заразилась фарба, яєчко. Перемішуємо. Бачите, яка цікава реакція пішла. Побачимо, що вийде. Також набираємо баночку з водичкою, щоб сполісквати ложку, щось витирати, запасну словом. Різаємо віск. Можна нарізати із тильної сторони свічок. Їх все одно в підсвічник треба буде ставити. Трошки зрізати. Можна окремо придбати віск. Можна брати прямо той віск зі свічки, що тече. Після того, як ми обдали яєчко оцетом, ми можемо його розписувати. Головний принцип звучить так. Ось зараз у нас яєчко біле, тому зараз ми малюватимемо лінії, які залишаться білим. Зараз поясню. Беремо писачок, кладемо у нього віск. Віск кладемо. Трошки струшуємо, щоб донизу, і над свічечкою нагріваємо. Нагріваємо не ось так, а ось так височенько над свічечкою. Тоді можна потренуватись на папері, можна потренуватись, як віск малює. Бачите, малює. В першу чергу ми замалюємо ці отвори. Спочатку починаємо довкола отворів замальовувати, таке коло робити із воску, а потім уже всередину капаємо віск, щоб була така цяточка. І з іншого боку так само. Це для того, щоб наше яєчко в фарбі не тонуло. І тепер будемо розписувати його. Нагадую, що малюємо на білому, тому все, що ми зараз намалюємо, залишиться білим. Такий принцип. Ставимо цяточку і ведемо не писачок, а яєчко прокручуємо. Так
зручніше. Прокручуємо, прокручуємо. І виходить лінія. Зверніть увагу, малюємо не по тій лінії, що ми намалювали, а поруч. Це важливо, тому що зараз все, що захищене воском, все залишиться білим. А якщо ми намалюємо прямо по лінії, ту, що намалювали олівцем, то захиститься лінія під олівцем, і вона буде сірою. От яєчко біле, і тому ми по ньому малюємо, і все, що ми на ньому намалюємо, залишиться білим. І знову намагаємось вести не писачком, а прокрутити яєчко. Бачите? Ми намалювали, майже намалювали зараз, 4 лінії. Ух, намалювали. З'єднали. Можна притиснути яєчко у фарбу. Згори, тому що воно вспливає, бо воно ж порожнє наше яєчко. Бачите, який в мене геніальний спосіб. Зараз я відкрию, яєчко в мене купалось. Потім ми яєчко витягаємо і протираємо серветочкою там. Бачите, яке жовте у нас виходить яєчко. Обов'язково першою фарбою має бути жовта, тому що вона найсвітліша. Потім червона, зелена і тоді аж в кінці синя або чорна. Даємо нашому яєчку підсохнути. Поки яєчко підсихало, ми підготували наступну фарбу. Вільємо оцету, ложечку або це дві кришечки. І ще один момент. Фарба обов'язково має бути охолодженою. Заливаємо в тепленьку водичку, а вже дочекаємось, доки вона охолодиться, і тільки тоді будемо з нею працювати. Тепер дивимось уважно. Все, що ми замалювали воском, залишилося під воском і залишилося біле. А тепер все, що ми замалюємо на жовтому, залишиться жовтим. Тому продовжуємо замальовувати. Зараз я хочу поставити такі плямки. Плямки хочу такі, як в леопарда, і замалювати їх. Малюєте все, що забажаєте. Є, звичайно, спеціальна символіка. Але ж це креатив, малюйте як хочете. Взагалі писанка малюється на живому заплідненому яйці, але я не прихильниця цього. Я не хочу знищувати природу, знищувати щось живе. Краще на незаплідненому. Такі пороблю плямки леопардові. Бачите, в мене на яєчку плямки. Вони намальовані на жовтому, вони жовті і залишаться. Тепер я занурую знову червоне. І тепер все, що було жовте, але не захищене, залишиться червоним. Занурюємо. Я стаканчиком підпираю. Якщо ви хочете насичений колір, ви довго тримаєте. Якщо такий помаранчевенький, то зовсім трошки. Я хочу насичений колір, буду тримати довго. І чим яскравіше колір, чим такий він темніший, тим його треба останніше використовувати і довше тримати. Витягаємо знову. Ух, як гарно вийшло. Все зручно, все продумано. Бачите, яке стало? І об серветочку обмацуємо. Просвічується жовтий колір. Як же тепер цей віск прибрати, запитаєте ви? Є багато народних методів. Наприклад, можна просто здирати. Навіть, бачите, помітно. Де було біле, а де жовте. Але це важко і можна пошкодити яєчко.
Феном, буває, здувають, він плавиться, його стирають. Гарячою водою теж змивають. Але ми використаємо зараз класичний спосіб, який виник ще до того, як з'явилася електрика. Просто нагріваємо віск. Нагріваємо. Не близько, бо почорніє яєчко, так само, як і на писачку з'явиться гар. І бачите, топиться віск, топиться, розтоплюється. Дві дірочки розтопимо і витираємо, просто витираємо. Де ми накладали віск, там витираємо. Бачите, де ми малювали по-білому, залишилось біле. Де ми малювали по-жовтому, залишилось жовте. Отака у нас вийшла писанка. За цим же принципом ви можете використати не два кольори, не три, як у мене, а значно більше. Ось і добіг до кінця наш віртуальний майстер-клас із розпису великодніх писанок. Дуже дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!